Всесвіт – наш дім. Вже не одне тисячоліття ми вдивляємося в чарівні глибини космічної безодні. І лише останнє століття принесло нам розуміння і весь масштаб грандіозності того, що відбувається навколо нас. Всесвіт такий багатогранний, і в ньому щомиті відбуваються дивовижні процеси. Під дією власної гравітації матерія схлопується, формуючи велике різноманіття космічних структур. Газові хмари, стискаючись, породжують зірки і планети, вибухають над нові, і чорні діри поглинають абсолютно все, до чого можуть дотягнутися. Всесвіт – це величезний космічний океан порожнечі, місце, де неймовірні войди змінюються тонкими нитками галактик. Його масштаб грандіозний і слабо сприймається нашим мозком. І це все знаходиться лише в тій частині, яку ми зараз можемо спостерігати. А що відбувається за її межами, залишається повною загадкою. Коли справа доходить до кількості галактик, які насправді існують, то зараз ми вже можемо сказати, що ми таки дізналися низку важливих фактів, які змусили нас не один раз переглянути їхню кількість у бік збільшення. І їх, до речі, виявилося не просто багато. Наші найдокладніші спостереження за далеким Всесвітом дали нам оцінку у 170 мільярдів галактик. Однак останній теоретичний розрахунок, проведений кілька років тому, який вже враховував всі тьмяні, найменші і далекі галактики, дав неймовірну оцінку, яка набагато вища за 170 мільярдів. Бо це вже 2 трильйони галактик. Ну а що, якщо і ця остання оцінка в майбутньому буде переглянута? І виявиться, що насправді ми маємо справу з принаймні 6 трильйонами галактик. Чи може ця цифра буде ще більшою? Але як порахувати їх? І як ми взагалі прийшли до нинішньої оцінки? Перше, що нам потрібно зрозуміти під час оцінки кількості галактик у Всесвіті, це те, що частина Всесвіту, яку ми можемо бачити, як сьогодні, так і будь-коли, навіть у нескінченному майбутньому, є і завжди буде кінцевою. Всесвіт, яким ми його знаємо і сприймаємо, почався з гарячого великого вибуху близько 13,8 мільярдів років тому. Приблизно з 10-80 ступені атомів всередині себе. І приблизно в 5 разів більшою масою у вигляді темної матерії. А також у мільярди разів більшою кількістю фотонів і нейтрино. Гравітація мала достатньо часу, щоб стягнути матерію в згустки, скупчення, групи і кластери. Це з часом і призвело до утворення зірок і галактик із різними властивостями, масами, розмірами та яскравістю. Найголовніше, що ми маємо усвідомити, це те, що кількість речовини у Всесвіті, яку ми можемо бачити, обмежена 3 чинниками. Кінцева кількість часу, що минув з моменту великого вибуху. Кінцева швидкість світла. І властивості того, як Всесвіт розширювався протягом своєї історії, від великого вибуху до наших днів. Галактики, які ми бачимо сьогодні, багаті, великі, масивні. Багато хто з них є всього лише компонентами великих скупчень матерії і навіть більших за масштабом структур. Але галактики, які ми бачимо здалеку, тобто з більш ранніх епох нашої космічної історії, ті, що менш масивні, більш ізольовані, і ті, що мають незвичні для нас форми, вони нікуди не зникли. І тому, якщо ми дійсно хочемо оцінити, скільки галактик ми можемо бачити сьогодні, нам потрібно зрозуміти, як Всесвіт зростав протягом усієї своєї космічної історії. Друге, що нам потрібно зрозуміти, це те, що який би телескоп ми не побудували, ми ніколи не зможемо знайти і підрахувати всі галактики, присутні у всьому спостережуваному Всесвіті. Усі об'єкти мають власну яскравість, і для того, щоб ми могли їх спостерігати, нам потрібно зібрати достатньо фотонів від них, щоб вони виділялися на космічному тлі інших об'єктів, а також на шумі, притаманному нашим приладам. Нам також потрібно мати можливість розрізняти їх як незалежні галактики з їхнім власним зоряним населенням –
навіть коли вони розташовані близько або вздовж тієї ж самої прямої видимості, що й інші, тобто більш масивні та яскравіші галактики. І це нездійсненне завдання принаймні з практичної точки зору. Усе, що ми можемо зробити на практиці, це провести ті спостереження, які дають нам змогу наявні в нас на сьогодні прилади. І зараз людство має найглибший погляд на Всесвіт, ніж будь-коли. Якщо вдивитися в ділянку зоряного неба, що охоплює всього 1/32 мільйонну від доступного нам для спостереження простору, то ми навіть у ній можемо спостерігати величезну кількість галактик. Прилеглі галактики, які мають малий, середній і великий розмір, і яскравість яких варюється від зовсім тьм'яних до надзвичайно яскравих. Проміжні галактики, які мають також середній або великий розмір, і при цьому мають середню або дуже високу яскравість. І якщо добре вдивитися, ми можемо побачити навіть дуже далекі галактики, що являють собою найбільші галактики, які існували в ті ранні часи, і які мають найвищу яскравість серед всіх галактик, що розташовані так далеко від нас. Коли ми підраховуємо їх усі, незалежно від того, де ми їх знайшли, або які властивості їм притаманні, ми виявимо, що в цій крихітній ділянці неба знаходиться більше 5000 галактик. І це тільки ті, що ми можемо ідентифікувати. Якщо ми екстраполюємо це на весь простір, що ми бачимо зараз, ми очікуємо отримати цифру 170 мільярдів галактик у спостережуваному нами Всесвіті. Звичайно, ми не повинні вважати це точною оцінкою числа галактик, але ми можемо розглядати це число як нижню межу їх загальної кількості, і, скоріш за все, їх має бути в рази більше, бо там за межами того, що наші найкращі телескопи змогли нам показати зараз, має бути ще немала кількість галактик, які вже занадто малі, занадто тьм'яні, занадто далекі для того, щоб ми могли їх побачити просто зараз. За відсутності необхідних даних, має сенс лише запустити симуляції на основі відомого вмісту Всесвіту, щоб зробити висновок про те, якими мають бути популяції цих відсутніх об'єктів. Об'єднавши те, що ми вже спостерігали, з поведінкою темної матерії та нормальної баріонної матерії у всіх космічних масштабах, а також зі знанням формування великомасштабних структур, ми повинні бути в змозі зробити обґрунтовані висновки про те, що там є і чого там немає. І саме тьм'яний кінець галактичного спектру є найбільш невизначеним. Тобто там, де знаходяться найменші галактики з найнижчою масою. Цей метод симуляції було використано тільки в останні десятиліття для отримання більш точної оцінки. І ось вона вже показала, що тільки в спостережуваному Всесвіті існує щонайменше 2 трильйони галактик. Але чи правильна ця оцінка? Є 3 докази, які ми можемо використовувати для перевірки наших оцінок того, яким насправді є Всесвіт, особливо в слабкому маломасивному кінці галактичного спектру. І перший стосується зореутворення і того, як зірки формувалися протягом космічної еволюції. І є 2 основні механізми, за допомогою яких вони формуються. Перший – з газу, який вже присутній, або втягується у звичайну, зазвичай, спіральну галактику. І другий – унаслідок злиття кількох галактик, коли зазвичай утворюється галактика неправильної форми. У Всесвіті майже всі нові зірки з'являються з газу всередині галактики. У міру того, як ми дивимося все далі і далі, майже на 2 мільярди років після Великого вибуху, ми бачимо, що зори утворення з газу все ще домінує. Але якщо подивитися ще далі назад у часі, то ми побачимо, що протягом 1 мільярда років після Великого вибуху злиття галактик утворювали майже всі нові зірки. І це говорить нам про те, що на самих ранніх стадіях Всесвіту більшість ранніх невеликих галактик з малою масою зливалися дуже часто. І тільки з часом і подальшим розширенням простору Всесвіту це стало менш поширеним явищем, і воно відігравало все меншу роль для зореутворення.
Друге, що ми можемо зробити, це озирнутися навколо. Просто тут, на нашу власну місцеву групу галактик. Лише 20 років тому ми вже знали про приблизно 60 галактик, що знаходяться в ній. Але тепер навіть це число змінилося. Незважаючи на те, що місцева група простягається всього на 5 мільйонів світлових років. І все це з нашого погляду в межах Чумацького шляху. Тепер ми знаємо про більш ніж 100 галактик у межах тільки неї. Ми все ще вивчаємо, які скупчення зірок є частиною нашого Чумацького шляху, а які є малими галактиками-супутниками. Бо на кожну галактику схожу на нашу. У Всесвіті може припадати до 100 невеликих галактик малої маси. І третє, що ми можемо зробити, це подивитися на аналоги Чумацького шляху і спробувати виміряти кількість невеликих галактик, виявлених вже навколо них. Коли ми робимо це для найближчих, найяскравіших спіральних галактик, приблизно такого самого розміру і маси, що й Чумацький шлях, ми виявляємо, що навколо кожної з них існує щонайменше 30 галактик-супутників. І це тільки ті, які ми можемо зафіксувати за допомогою наших телескопів зараз. І насправді їх може бути набагато більше. Але що далі ми дивимося, то складніше стає ідентифікувати таку галактику-супутник. Це говорить нам, що великі яскраві аналоги Чумацького шляху, які ми бачимо там, насправді є лише вершиною космічного айсберга. І якщо ми не будемо просто покладатися на те, що нам кажуть наші прямі спостереження, а натомість скористаємося нашим моделюванням, ми виявимо, що мільярди та мільярди, або навіть 2 трильйони галактик – це занадто мале число. Бо нові моделювання показують, що в межах спостережуваного Всесвіту має бути щонайменше 6 трильйонів галактик. І це число далеко не межа, бо якщо ми припустимо, що в кожної галактики, подібної до нашої, буде близько 100 дрібних галактик-супутників, то загальне число галактик у видимому Всесвіті може і зовсім дійти до цифри у 20 трильйонів і більше. Якщо ж у Всесвіті десь від 6 до 20 трильйонів галактик, ви можете замислитися над питанням, що це означає для загального числа зірок. І тут точно оцінку дати ще більш складно, оскільки в кожній великій галактиці розміром з Чумацький шлях сьогодні налічується сотні мільярдів зірок. Але підрахувати їх загальну точну кількість наразі майже неможливо. І натомість ми лише можемо вирушити в уявну подорож до найдивовижніших і відомих нам на сьогоднішній день представників цього зоряного сімейства. З давніх часів погляд людини був спрямований у небо, і лише в міру розвитку науково-технологічного прогресу нам відкривалися все нові і нові знання. На просторах нашого Всесвіту ховається величезна кількість об'єктів, що вражають нашу свідомість. Але зараз ми все ж сконцентруємо свою увагу саме на зірках. Ми побуваємо біля найгарячіших, найхолодніших і найзнаменитіших зірок у вивченому нами космічному просторі. І наш шлях почнеться біля Альтаїра, однієї з найближчих до нас зірок. Альтаїр – це неймовірна біла гаряча зірка головної послідовності спектрального класу A. Альтаїр – досить масивна зірка з приблизною масою в 1,8 маси Сонця. Також Альтаїр – дуже яскрава зірка. Він має світність, яку можна порівняти зі світністю 11 таких зірок, як наше Сонце. Відстань між Землею та Альтаїром становить всього 16,8 світлових років, що робить її однією з найбільш близьких до Землі зірок з високим показником світності. Альтаїр має дуже високу швидкість осьового обертання. Він робить один оберт навколо своєї осі всього за 9 годин при екваторіальній швидкості у 286 км на секунду. Для порівняння, наше Сонце здійснює повний оберт навколо своєї осі
вже за 25 днів за екваторіальною швидкості у 2 км на секунду. Через дивовижну швидкість обертання Альтаїр має не зовсім сферичну форму. Його діаметр у районі екватора на 22% більший, ніж в області його полюсів. Вега – найяскравіша зірка в сузір'ї Ліри і п'ята за яскравістю зірка нічного неба. Вега розташована на відстані у 25,3 світлового року від Сонця і є однією з найяскравіших зірок у його околицях. Вега іноді звана астрономами, напевно, найважливішою зіркою після Сонця. І вона наразі є найбільш вивченою зіркою нашого нічного неба. Вега стала першою зіркою після Сонця, у якої було визначено спектр випромінювання. Крім того, свого часу Вега була однією з перших зірок, до якої методом паралакса було визначено точну відстань. Тож яскравість Веги довгий час приймалася за нуль під час вимірювання зоряних величин. Тобто вона була точкою відліку і була однією з 6 зірок, які лежать в основі шкали фотометрії. Діаметр Веги приблизно у 2,8 разів більший за Сонце. Вега доволі гаряча. Температура її поверхні у 1,5 рази більша, ніж у нашої зірки. Ця біло-блакитна зірка досить молода. Її вік становить приблизно 455 мільйонів років. І це лише 1/10 віку Сонця. Але Вега старіє набагато швидше. Тож можна сказати, що обидві ці зірки наразі досягли середини основного етапу свого життєвого циклу. Вега також, як і Альтаїр, дуже швидко обертається навколо своєї осі. На її екваторі швидкість обертання, ймовірно, перевищує 230 км на секунду, що також надає їй форму еліпсоїда. Останніми роками астрономи виявили, що навколо Веги спостерігається величезний пояс астероїдів, подібний до поясу Койпера у нашій сонячній системі. Цей пояс астероїдів навколо Веги розбитий на дві частини – гарячий внутрішній і холодний зовнішній пояси з проміжком між ними. Вчені припускають, що саме в цьому проміжку і може існувати система планет, що й обертаються навколо цієї дивовижної зірки. Це один із найхолодніших відомих нам коричневих карликів. Його радіус трохи більший, ніж у нашого Юпітера, але маса у 44 рази більша, ніж у нього. Поверхня W0623 має температуру у 425 градусів за Цельсієм, і за зоряними мірками вона мізерно мала. Наприклад, навіть на нашій найближчій сусідці Венері поверхнева температура вища на 25 градусів, ніж на поверхні цього субзоряного об'єкта. Поверхнева температура нашого Сонця і зовсім досягає відмітки у 5500 градусів Цельсія. W0623 при цьому володіє досить потужним магнітним полем. Вченим досі невідомо, чому лише 10% коричневих карликів мають такі потужні магнітні поля. Найменша зірка у Всесвіті. Таке негласне прізвисько носить зірка під ім'ям OGLTR-122b. Але як можна відшукати розташований на відстані в кілька сотень світлових років об'єкт, який має настільки малий розмір і майже не випромінює світла? Це дуже непросто. Саме тому такі зірки шукають за гравітаційним впливом, який останній чинять на світло, що йде до Землі від зірок або галактик, які розташовані вже за ними. Наразі сучасна наука має у своєму розпорядженні технічні засоби, здатні зафіксувати навіть таке незначне на перший погляд відхилення. Ось так у 2005 році і була відкрита одна з найменших зірок у Всесвіті – червоний карлик OGLTR-122b. І він є другою зіркою подвійної зоряної системи. Перша зірка-компаньйон більш масивна і схожа на наше Сонце. А ось молодший брат – це нетиповий представник червоних карликів.
Діаметр цього червоного карлика всього лише 160 тисяч кілометрів. Слово сполучення всього лише цілком доречне, оскільки діаметр нашого Юпітера не набагато менший за цю зірку і становить 140 тисяч кілометрів. Однак маса цього червоного карлика вже набагато більша і становить вже близько 100 мас Юпітера, або 9% від маси нашого Сонця. Хоча вона і є однією з найменших зірок, проте її щільність все ж у 50 разів вища, ніж у нашої зірки. Дзета Корми дуже гарячий надгігант спектрального класу Оу. І вона є найгарячішою зіркою, яку можна побачити неозброєним оком. Температура поверхні цієї зірки дорівнює приблизно 42 тисячам градусів Цельсія, що, звісно, винятково багато. Її маса також величезна і оцінюється приблизно у 56 мас Сонця. Дзета Корми – один із найближчих надгігантів. Відстань до нього становить лише 1090 світлових років. Вона є однією з найпотужніших зірок у нашому чумацькому шляху, якщо, звісно, вести розрахунок за абсолютною зоряною величиною. Через дуже високу температуру більшу частину світла зірка випромінює у видимому ультрафіолетовому діапазоні. І вона випромінює енергію 21 тисячу разів більше, ніж наша зірка. А в зоряній величині її світність і зовсім перевищує сонячну у 360 тисяч разів. При цьому цей гігант генерує дуже потужний зоряний вітер, швидкість якого оцінюється приблизно у 2300 кілометрів на секунду. За таких умов зірка щороку втрачає 1 мільйонну своєї маси. І у майбутньому цього гіганта найімовірніше чекає доля над нової. Денеп – найяскравіша зірка в сузір'ї Лебедя і 20-та за яскравістю зірка в нічному небі. Вона одна з найбільших за розміром і світністю зірок спектрального класу A. Разом із зірками Вега і Альтаїр Денеп утворює літньо-осінній трикутник, який можна спостерігати в північній півкулі Землі в літній та осінній періоди. Денеп входить до числа найпотужніших за світністю зірок, відомих нашій науці. У діаметрі цей гігант щонайменше у 210 разів більший, ніж наше Сонце. І якщо його помістити в центр сонячної системи, то він простягатиметься аж до орбіти Землі. Водночас його маса перевищує масу нашої зірки приблизно у 25 разів. Денеп – дуже велика і дуже гаряча зірка спектрального класу A2. Тому поверхня цього гіганта розігріта до температури у 8000 градусів Цельсія. Оцінка його світності коливається від 60 до 250 показників світності нашого Сонця. За один день він випромінює світла більше, ніж наше Сонце це зробить за 140 років свого життя. Щороку Денеп втрачає до 0,8 мільйонної частини сонячної маси у вигляді зоряного вітру. Зона населеності навколо цієї зірки через її величезну світність не може бути ближчою за 258 астрономічних одиниць, що у 8 з гаком разів більше, ніж середня відстань від Сонця до Нептуна. Тож життя на планетах, які розташовані на орбітах таких яскравих зірок, як Денеп, має дуже сильно постаратися, щоб знайти собі шлях. За 2000 світлових років від Землі до краю галактики летить унікальна зірка на ім'я LP40-365. І вона є дуже швидкою зіркою. Вона являє собою залишок масивного білого карлика, який зберігся після гігантського вибуху над Новою. Вона рухається так швидко, що, напевно, в майбутньому покине чумацький шлях. Ви тільки уявіть собі, вона рухається зі швидкістю майже 3,2 мільйона кілометрів на годину.
Величезна зірка під назвою Еаренділь, в 100 разів більша, ніж наше сонце. Світло від цієї зірки подолало неймовірні 12,9 мільярдів світлових років. І це означає, що вона існує вже дуже-дуже давно. Еаренділь народився на початку часів, а якщо бути точнішим, десь через 900 мільйонів років після Великого Вибуху. Його вважають найдальшою з усіх коли-небудь відкритих зірок. Річ у тім, що насправді вона розташована не на відстані у 12,9 мільярдів світлових років від нас. І уся справа, звісно, в розширенні Всесвіту, яке триває ось вже 13,8 мільярдів років. Тож насправді Еаренділь перебуває зараз на відстані у 28 мільярдів світлових років від нас. Астрономам вдалося виявити цю величезну зірку за допомогою такого явища, як гравітаційне лінзування. Науковці з'ясували, що Еаренділь є величезною зіркою спектрального класу B. Температура його поверхні сягає позначки в 20 тисяч градусів Цельсія. І він, звісно, набагато яскравіший, ніж наше Сонце. Еаренділь, ймовірно, є зіркою третього населення, що означає, що він майже не містить інших елементів, крім первинного водню та гелію. Саме слово «Еарендел» зустрічається в давньоанглійській мові і означає «ранкову зірку». Також ні для кого, я гадаю, не є таємницею, що першовідкривачі цієї зірки, обираючи для неї ім'я, надихалися саме творами професора Джона Рональда Роула Толкіна. Саме в них був описаний персонаж Еаренділь, найзнаменитіший з моряків, який згодом мандрував небом із сяючою коштовністю, що здавалася яскравою як зірка. До цих зірок цілком обґрунтовано застосовані епітети «най-най», «наймасивніші», «найгарячіші» і «найпотужніші зірки», що мають при цьому найшвидші зоряні вітри і найбільші світності серед всіх інших зірок. Зірки Вольфа-Рає є одними з пробатьків наднових, нейтронних зірок і чорних дір. Ці надмасивні блакитні світила часто оточені газовими туманностями, і вони вкрай рідкісні. В нашій галактиці їх зафіксовано всього близько 1000. Вони одні з найбільш нечисленних зірок нашого Всесвіту, і це зірки класу Вольфа-Рає. Знайти ці рідкісні зірки на просторах космосу нескладно, якщо знати, де шукати. Зірки Вольфа-Рає, як правило, мешкають в областях активного зореутворення. Це області космосу, де є підвищена концентрація пилу і газу. У таких газопилових туманностях у разі виникнення гравітаційної нестійкості народжуються молоді зоряні скупчення. Такі зоряні групи налічують десятки і сотні юних та гарячих біло-блакитних надгігантів спектральних класів O і B. Будь-яка зірка протягом свого життя проходить різні стадії еволюції. Неможливо народитися жовтим карликом і закінчити свої дні тим самим жовтим карликом. Так і зірки Вольфа-Рає – це стадія в житті блакитних надгігантів, і вона остання і дуже нетривала. Щойно надгігант класу O переходить від спалювання водню у своєму ядрі до спалювання гелію, то він починає активно втрачати свою масу в зоряному вітрі і стає зіркою Вольфа-Рає. Хоча всі масивні зірки рано чи пізно починають спалювати в надра гелій, але далеко не всі з них переживають стадію зірки WR. Тут потрібні тільки ті самі наймасивніші, найгарячіші і найпотужніші зірки з масами не менше 40 сонячних мас. Як правило, зірки WR вже втратили весь придатний для спалювання в ядрі водень, і їх ядро тепер в основному складається з гелію. Таким масивним зіркам і надгігантам класу O вистачає енергії і гравітації, щоб запалити в надрах не тільки гелій.
Температура і щільність, що зростають під час стиснення їхніх ядер, дають змогу запустити подальше вуглецеве, кисневе, неонове і нарешті кремнієве горіння із синтезом елементів аж до груб заліза. Після того, як у ядрі надгіганта за температур близько 150 мільйонів градусів спалахує гелій, зовнішні шари зірки неймовірно розширюються. Розмір зірки збільшується приблизно в 100 разів. І зірка входить у нову стадію еволюції. Надалі вона скидає свою залишкову оболонку з водню, і у підсумку залишається палаюче ядро з гелію і деяких інших важких елементів, що активно втрачає свою речовину в зоряному вітрі і таки стає зіркою Вольфа-Рає. Таким чином можна стверджувати, що зірки WR – це гелієві залишки масивних зірок, які скинули значну частину своєї маси. Якщо наш сонячний вітер являє собою водневу гелієву плазму, то в зоряному вітрі зірок Вольфа-Рає, що перебувають на пізнішій стадії еволюції, водню майже немає. Їхній зоряний вітер в основному містить іонізований гелій, а також високоіонізовані азот, вуглець і кисень. Термін життя масивних зірок і без того невеликий, і складає лише кілька десятків мільйонів років, а тривалість життя зірок WR і того менша, і складає лише десь 300 тисяч років. У міру утворення дедалі важчих елементів у ядрі зірки з кремнію синтезується залізо. І це останній екзотермічний синтез у ядрі зірки, у результаті якого масивна зірка поступово накопичує всередині себе залізне ядро, яке вже не здатне послужити їй паливом для жодних подальших термоядерних реакцій, енергія протікання яких забезпечувала її гідростатичну рівновагу. У певний момент тиск у залізному ядрі вже не в змозі протистояти вазі вищих шарів зірки, і відбувається негайний колапс ядра з нейтронізацією його речовини. Ядро зірки в буквальному сенсі обрушується до центру, формуючи нейтронну зірку з температурою близько 100 мільярдів градусів. Якщо маса зірки WR становила понад 30 сонячних мас, нейтронна зірка зазнає подальшого колапсу і формує чорну діру. Тому стадію зірки Вольфа-Рає ще називають переднадновою. Майже половина всіх зірок нашої галактики перебувають у подвійних або кратних системах. Тому допомогти масивній зірці в подвійній системі перетворитися на зірку Вольфа-Рає може якраз другий компаньйон. Оскільки зірки WR часто є компонентом подвійних зоряних систем, значна частина їхньої зоряної речовини видувається в навколишній простір під дією сонячного вітру, а також може перетікати на зірку компаньйона. Саме тому зірки Вольфа є також більшою мірою схильні до утворення кілець. Динаміку і спектр таких кілець вдалося в деталях вивчити у зірки WR-140. Розташованої приблизно за 5600 світлових років від Сонця, якісні знімки якої космічний телескоп Джеймс Веб отримав кілька років тому. Система WR-140 складається з двох масивних зірок. Одна з них – блакитний гігант спектрального класу O. Інша, власне, зірка Вольфа-Рає, яка постійно викидає в навколишній простір хмари речовини з домішкою більш важчих елементів, особливо вуглецю і азоту. Ці два гіганти на дуже близькій відстані обертаються навколо спільного центру мас, здійснюючи один оберт менш ніж за 8 років. Обидві зірки обдувають одна одну найсильнішим зустрічним сонячним вітром і на місці зіткнення потоків елементарних частинок. Утворюються потоки космічного пилу, які бурхливо обертаються і приймають вигляд системи кілець. Ці кільця обертаються, тобто вочевидь все-таки є замкнутими. Але з одного боку подвійної системи вони набагато яскравіші, ніж з іншого. Зіставляючи дані космічного телескопу Джеймс Веб з даними наземних обсерваторій, можна зробити висновок, що система з 17 яскравих кілець у WR-140 має радіус близько одного світлового року.
Теоретично вся конфігурація кілець, зокрема їх асиметрія, має пояснюватися орбітальними взаємодіями двох зірок. Вчені побудували модель, згідно з якою спостережувані нами кільця утворилися приблизно за 130 років. Тому що на внутрішніх орбітах постійно продовжують формуватися нові кільця, які витісняють старі на периферію. Зоряна речовина, що остигає, постійно віддаляється в сторони від подвійної зоряної системи. І робить вона це зі швидкістю близько 2600 км на секунду. І саме завдяки тому, з якою деталізацією вдалося роздивитися WR-140, було з'ясовано, що кільця не лише здійснюють орбітальний рух, а й постійно віддаляються від подвійної зоряної системи. З огляду на те, що зірка Вольфа реактивно вивергає вуглець, ці кільця очікувано багаті органічними сполуками. Спостереження Джеймса Веба показують, що ця хімічна суміш дуже різноманітна і потребує подальшого вивчення. S-06 або зірка «Червоний гігант», яка перебуває зараз на відстані близько 2400 астрономічних одиниць від чорної діри «Стрілець А» в самому центрі нашої галактики. Чумацький шлях – це домівка для більш ніж 300 мільярдів зірок. І хоча переважна більшість із них утворилася безпосередньо з речовини нашої галактики, але все ж таки деякі з них мігрували з інших найближчих до нашої карликових галактик або зоряних скупчень. Більшість таких позагалактичних гостей знаходяться по краях Чумацького шляху, але невелика їх кількість таки дістаються до центру нашої галактики. Зірка, про яку йдеться мова, відома як S-06, і зараз вона перебуває на відстані в 11 світлових років від чорної діри в центрі Чумацького шляху. Астрономи спостерігали за її рухом протягом 8 років і дійшли висновку, що ця зірка дуже стара. Спектр S-06, як з'ясували вчені, містить досить мало важких елементів, що дає змогу оцінити вік зірки приблизно в 10 мільярдів років. І що цікаво, ця довгожителька пройшла досить далекий шлях. Хімічний склад S-06 не збігається з іншими зірками нашої галактики, і він ближчий до зірок з малих галактик, які обертаються навколо нашої, таких як Мала Магеланова Хмара і Карликова галактика Стрільця. Дослідники припускають, що колись дуже давно рідну галактику цієї зірки поглинув наш Чумацький шлях. Чи були у неї супутники? Чи вона подорожувала одна? І що ще ми дізнаємося про цю неймовірну мандрівницю? Покаже тільки час. Але історія походження S-06 вказує на те, що зірка мала подолати щонайменше 80 тисяч світлових років, перш ніж опинитися на своєму поточному місці. Але реальна цифра швидше за все набагато вища. Ви тільки подивіться на цього червоного гіпергіганта. І це все ще наша галактика Чумацький шлях. Наразі цей гігант є найбільшою з відомих нам зірок. Його радіус перевищує радіус нашого Сонця не менш ніж у 2150 разів. Стівенсон 2.18 демонструє риси і властивості червоного гіпергіганта зі спектральним типом М6, що незвично для надгігантської зірки. І це робить її однією з найбільш екстремальних зірок у нашій галактиці. Об'єм цього світила приблизно в 10 мільярдів разів більший за наше Сонце. Гіпотетично, якщо помістити Стівенсон у центр Сонячної системи, то його фотосфера запросто поглине Сатурн і помітно підігріє замерзлі Уран і Нептун. Ця зірка є вкрай нестійкою. Її маса підійшла впритул до критичної позначки, за якої вона навряд чи здатна утримувати свої зовнішні шари речовини. Температура поверхні цієї величезної зірки становить 3200 кельвінів, що навіть у порівнянні з нашим Сонцем показник не дуже великий, з огляду на те, що температура поверхні нашої невеликої зірки становить 5700 кельвінів.
Такі надгіганти, як Стівенсон, є найважчими і найрідкіснішими зірками у Всесвіті. Тривалість життя таких гіпергігантів становить лише кілька мільйонів років. Причина цього в тому, що через величезну масу гіпергігант повинен створювати величезний протитиск, що компенсує сили гравітації, щоб не сколупсувати. Такі масивні зірки є великою рідкістю, і в нашій галактиці їх налічується всього лише приблизно один десяток. Коли Стівенсон пройде свій життєвий шлях, він скоріш за все вибухне над новою і залишить після себе масивну чорну діру. Якого розміру виявиться ця чорна діра, важко собі уявити. Однак існування цих зірок здається достатнім, щоб уявити, наскільки мала наша Земля і наскільки ми крихітні у Всесвіті, який виявився набагато більшим, ніж ми могли собі уявити. Всесвіт, як багато сенсу закладено в цьому слові. Він такий гарний, такий неосяжний. Він охоплює весь простір, який ми можемо спостерігати і вимірювати. Незважаючи на все, що ми про нього дізналися, багато екзистенційних питань досі залишаються без відповіді. І ми все ж таки не знаємо, напевно, скінченний чи нескінченний його простір. Ми знаємо тільки, що його фізичний розмір має бути більшим за ту частину, яку ми можемо спостерігати зараз. Ми не знаємо, чи охоплює наш Всесвіт усе, що тільки є, чи він лише один із багатьох Всесвітів, що складають величезну і незбагненну структуру під назвою мультивсесвіт. Як би там не було, ми залишаємося в невіданні щодо того, що відбувалося на самих ранніх стадіях еволюції нашого світу. Сучасний рівень знань дає змогу сформулювати гіпотезу про те, що простір Всесвіту нескінченний, а ось матеріальний світ у ньому скінченний. Наукова інформація – це продукт колективної наукової творчості, вчених різних спеціальностей і поколінь. І щоб відповісти на запитання, скінченний Всесвіт чи нескінченний, нам необхідно володіти не тільки сукупністю знань у різних наукових дисциплінах, а й вміти аналізувати їх системно. Перший і найголовніший принцип системного аналізу – це виявлення головних чинників, що саме і формують відповідь на поставлене нами запитання, яка тим самим відповідає реальності або дуже близька до неї. Першим і найголовнішим чинником, що дозволяє почати формулювання відповіді на поставлене запитання, є кількісний розподіл хімічних елементів у Всесвіті. Тож, якого елементу у Всесвіті найбільше? І правильна відповідь на це запитання – найлегшого і найпершого хімічного елементу, а саме водню. І його у Всесвіті аж 75%. Все інше – це 23% гелію і 2%, які припадають на всі інші хімічні елементи. На тлі цієї інформації – кількість хімічних елементів у наших організмах у масштабах Всесвіту близька до нуля. І тим не менш ми існуємо і намагаємося пізнати навколишній світ. І у нас вже сформувалося перше уявлення про фізичну суть нашого простору, у зв'язку з чим виникає природне запитання, чи є у Всесвіті області простору, в яких немає жодних хімічних елементів та їхніх елементарних частинок. І насправді вже існують експериментальні результати, які дають змогу розпочати пошук відповіді на поставлене запитання. Ця експериментальна інформація дозволяє нам припустити, що матеріальний світ зосереджений лише в частині Всесвіту, яка має форму кулі, а за межами цієї зони немає матеріального світу. Тобто там немає матеріальних частинок. І ми можемо вважати таку решту області простору зовсім порожньою. Ця експериментальна інформація для підтвердження достовірності описаної гіпотези отримана нами відносно недавно, і вона випливає з анізотропії реліктового випромінювання на рівні 0,01%. Сама ж анізотропія – це різниця температури реліктового випромінювання, і вона виникає насамперед через ефект Сакса-Вольфа, який являє собою вплив гравітаційного червоного зміщення.
Спектр еліктового випромінювання, що наповнює наш Всесвіт, відповідає спектру випромінювання абсолютно чорного тіла з температурою 2,725 Кельвіна, що в перерахунку на градуси Цельсія має значення у мінус 270,425 градуси. І це майже температура абсолютного нуля. На вигляд 0,1%. Це дуже незначна величина, яка не заслуговує на увагу. Однак, якщо врахувати, що вчені приймають фотони світла, випромінювані зірками, які перебувають на відстані в 13 мільярдів світлових років від нас, то значимість цього факту зростає. Тож усе ж є сенс замислитися над фізичним сенсом. 0,1% анізотропії реліктового випромінювання, який означає відсутність хімічних елементів за цими межами. Тож така анізотропія реліктового випромінювання може бути наслідком обмеженості в просторі матеріального світу, в якій знаходяться джерела цього випромінювання, тобто туманності, зірки, галактики. І така картина світу дає підставу вважати, що був такий стан Всесвіту, коли в ньому не було жодного хімічного елементу. І та точка, звідки все почалося. Ніщо не виникає з нічого, але звідкись же взялася матерія для того, щоб стався великий вибух і з'явився наш Всесвіт? Деякі астрофізики вважають, що коли згасне остання зірка у Всесвіті, то в ньому почнеться довга темна епоха. Зрештою, після спливу величезної кількості часу, всю матерію, що залишилася, поглинуть чорні діри, які також із часом випаруються, і залишиться лише величезний, холодний, темний, порожній простір. Деякі космологи вважають, що попередній Всесвіт і міг бути джерелом великого вибуху, який створив наш світ. Зараз вважається, що стабільної матерії, яка б складалася з атомів або молекул, не існувало ні під час великого вибуху, ні через сотні тисяч років після нього. Перші атоми утворилися з простіших частинок, і це сталося, коли Всесвіт охолонув. Першими частинками матерії були протони і нейтрони, які утворюють ядро атомів. Вони виникли приблизно через 0,001 частку однієї секунди після великого вибуху, і до цього моменту не існувало звичної нам стабільної матерії. На самому початку весь фізичний світ складався з суміші короткоживучих елементарних частинок, включно з кварками, які є основою нейтронів і протонів. Але як взагалі з'явилися ці частинки? Щоб по-справжньому відповісти на запитання, як щось могло виникнути з нічого, нам потрібно пояснити квантовий стан Всесвіту на самому його початку. Цей стан можна пояснити наявністю, наприклад, мультивсесвіту, або циклічними його моделями, у яких Всесвіт гасне і відроджується знову і знову. Британський фізик і математик сер Роджер Пенроуз запропонував модель циклічного Всесвіту під назвою «Конформна циклічна космологія». На створення цієї моделі вченого надихнув математичний зв'язок між дуже гарячим і щільним станом Всесвіту під час Великого Вибуху та надзвичайно холодним, порожнім і розширеним станом Всесвіту в дуже далекому майбутньому. Теорія полягає в тому, що ці стани стають математично ідентичними, якщо дійти до їхніх меж. Як не парадоксально, але повна відсутність матерії могла й породити всю матерію, яку ми зараз і бачимо. Загалом висновки Пенроуза можна сформулювати так. Головною ознакою нашого Всесвіту є рух, який своєю чергою вимагає наявності щонайменше двох матеріальних або енергетичних об'єктів, відстань між якими змінюється в часі. Якщо такі об'єкти відсутні або він тільки один, ми маємо справу з умовним простором, що не піддається вимірюванню, а поняття швидкості та часу взагалі втрачають сенс.
Отже, на думку Пенроуза, можна вважати, що в дуже далекому майбутньому, коли розпадуться всі елементарні частинки, і в розширенні простору зникне останній фотон, Всесвіт фактично повернеться до стану, коли він знову зможе вибухнути і дати початок новому циклу існування матерії. Такий цикл вчений назвав еоном. Він не уточнював, що саме може стати першопричиною такого вибуху, але і традиційні моделі світобудови досі не дають однозначної відповіді на це питання. Якою б екзотичною не була гіпотеза Пенроуза, вона виявляється досить привабливою, оскільки дає змогу розв'язати одразу кілька проблем космології. Наприклад, дуже просто пояснює, що було до зародження нашого світу і що залишиться після нього. Це, відповідно, всесвіти попереднього і наступного еонів. Так само легко вона знімає питання ізотропії всесвіту на великих масштабах. За наявних спостережних даних вчені зробили висновки, що на рівні великих галактичних скупчень речовина у ньому розподілена загалом рівномірно. І схоже, що всі його частини живуть за однаковими фізичними законами. Теорія Великого Вибуху сама по собі цю рівномірність пояснити не може, тому і довелося доповнити її уявленням про стадію інфляції, тобто дуже швидкого розширення простору, зі швидкістю, що багаторазово перевищує світлову, буквально в першій миті його існування. Гіпотеза іонів і тут дає просту відповідь. Властивості різних регіонів Всесвіту вирівнялися ще до його виникнення. Тобто великий вибух виник майже з нічого. Бо навіть та матерія, яка була поглинута чорними дірами, згодом також випарується разом з останніми. Таким чином весь Всесвіт виникає з чогось, що з фізичної точки зору настільки близько до нічого, наскільки це взагалі можливо. Але це ніщо, як і раніше, являє собою фізичний Всесвіт, хоча і порожній. Хоча, може, він не зовсім порожній. Через величезну кількість часу після хаосу Великого Вибуху його енергія розподілилася по всьому об'єму Всесвіту. І таке море чистої енергії цілком могло б виявитися саме тим каталізатором, що спричинить наступний великий вибух, який стане початком нового матеріального світу. Є декілька варіантів відповіді на запитання про те, як почалися ці цикли. Насправді це може не мати взагалі жодного фізичного пояснення, або можуть існувати нескінченно повторювані цикли, кожен з яких являє собою окремий Всесвіт. При цьому початковий квантовий стан кожного Всесвіту пояснюється якоюсь особливістю попереднього світу. Або ж, можливо, фізична реальність складається з одного повторюваного циклу. Коли виникає великий вибух, його енергія з часом рівномірно розподіляється. Далі під впливом невідомих нам чинників відбувається її стиснення і цикл повторюється знову. І це узгоджується з деякими теоріями, що виходять із квантової механіки. Хоча з іншого боку існування квантового мультивсесвіту також може мати місце. І відбувається вічне народження все нових і нових реальностей у повторюваному циклі. Навіть відкидаючи поки що питання про можливість існування мультивсесвіту, варто визнати, що навіть до видимої частини нашого Всесвіту у нас багато, дуже багато запитань. Простір не може братися з нічого та розширюватися в нікуди. Напевно, повинні існувати якісь закони і правила, що дадуть відповідь на цей парадокс. Адже матерія пов'язана з простором, і не можна їх повністю розділяти. Можливо, саме тому в сучасній фізиці є ціла низка складних питань, які досі нам ніяк не вдається вирішити. У міру того, як темна енергія все більше домінує у Всесвіті, далекі галактики і об'єкти віддаляються від нас із все більш зростаючою швидкістю. Що ми втрачаємо? І що це значить для нас?
Давайте почнемо, мабуть, з того, що означає для нас це зникнення об'єктів у просторі. І зробимо ми це через повернення до події Великого Вибуху. Великий Вибух створив гарячий щільний Всесвіт, у якому розширюється сама тканина простору часу. Уся матерія і випромінювання з часом все більше втрачають свою щільність і розлітаються все далі в міру розширення об'єму самого простору. Хоча водночас вони чинять найсильніший гравітаційний вплив, який намагається зібрати Всесвіт воєдино. Якщо переможе гравітація, то, ймовірно, Всесвіт досягне свого максимального розміру, після чого його розширення повернеться у зворотний бік і реколапсує у великому стисненні. Якщо ж навпаки переможе інша сила, то Всесвіт вічно розширюватиметься і далі, все сильніше віддаляючи об'єкти один від одного. І в такому разі все закінчиться великим замерзанням. Хоча ці результати максимально сильно відрізняються, але у них є й одна спільна риса. Якщо поглянути на сьогоднішній Всесвіт, усе, що ми можемо побачити на самій межі його видимості, це галактики та об'єкти, чиє світло доходить до нас тільки зараз, пройшовши свій довгий шлях через майже весь Всесвіт. Поодинокий фотон, провівши мільярди років у своїй подорожі через весь цей простір, що розділяє нас і при цьому постійно розширюється, зрештою таки потрапляє нам в очі. Після всього цього часу, проведеного в запливі проти течії, проти самого Всесвіту, він таки наздогнав нас. За перші 7,8 мільярдів років життя нашого Всесвіту, світло від більшої частини галактик також поступово наближалося до нашої планети. І все це відбувалося через те, що розширення Всесвіту після Великого Вибуху з часом почало трохи сповільнюватися. У результаті чого галактики спочатку невидимі нашому оку через занадто далеку дистанцію поступово ставали видимі для нас. І згодом стало можливим спостерігати все більшу частину Всесвіту. Якби в ньому була присутня тільки матерія і випромінювання, це тривало б вічно. Незалежно від результату, який очікує на нас, нам ставало б доступно все більше і більше об'єктів для спостереження. І питання залишалось би тільки у тому, що сталося б із розширенням Всесвіту далі. Можливо б його імпульс просто сягнув свого нуля, і воно припинилося б назавжди, але з падінням густини енергії, що відбувається в міру розширення Всесвіту, стало помітно щось дивовижне. У простору існує властива тільки йому енергія, і новий її невідомий нам тип отримав назву «темна енергія». Тільки коли показники щільності матерії і випромінювання сильно зменшилися, що насправді зайняло мільярди років, ця таємнича темна енергія стала помітною. І на те, щоб змінити історію і долю нашого Всесвіту, їй знадобилося 7,8 мільярдів років з моменту Великого Вибуху. Саме тоді, коли щільність темної енергії стала досить великою, щоб досягти третини всієї енергії у Всесвіті, замість уповільнення, галактики почали з новим, ще більшим прискоренням віддалятися від нас. Звісно, світло від галактик, від яких воно вже встигло дійти, продовжує доходити до нас і зараз, і прискорення Всесвіту цього не змінить. Але нового світла від багатьох галактик ми вже не побачимо ніколи. А замість цього ми ще деякий час будемо бачити тільки те світло, яке вони випустили в дуже далекому минулому. Але чому це саме так? Віддалена галактика випромінює світло у Всесвіті, простір якого постійно розширюється. Тож відстань між нами і цією галактикою продовжує збільшуватися. Але ж фотон усе ще летить до нас із фіксованою для нього швидкістю, яку він ніяк не може збільшити. Справжній діаметр спостережуваної частини Всесвіту становить приблизно 92 мільярди світлових років. І в ній перебуває щонайменше 400 мільярдів галактик. Річ у тім, що будь-яка з них,
яка віддалена від нас більш ніж на 14 мільярдів світлових років, вже не випромінює видимого нами світла. І все тому, що розширення простору між цим об'єктом і нами відбувається так швидко, що випущений нею сьогодні фотон вже ніколи не зможе долетіти до нас. Підрахувавши приблизний об'єм спостережуваного Всесвіту, що міститься у сфері радіусом в 14 мільярдів світлових років, і порівнявши його з вмістом сфери, яка має діаметр у 92 мільярди світлових років, що і є її теперішньою внутрішньою супутньою відстанню, ми зрозуміємо, що ми пов'язані лише з 3% усіх галактик у нашому Всесвіті, а усі інші втрачені для нас назавжди. Згодом все більше галактик і кластерів покинуть наш горизонт видимості. Це не означає, що ми миттєво перестанемо їх бачити. Це означає, що ми не зможемо дістатися до них, якщо тільки в нас не буде космічного корабля, який зможе подолати поріг швидкості світла. Але світло, випущене нами мільярди років тому, все ще так само може досягати деяких з них. Тільки ось точно так само, як в разі світла, що доходить від них до нас, його кількість буде обмежена. Воно відчуватиме дуже сильний червоний зсув, і з часом воно також зникне. Щоб виявити ці віддалені галактики, які відчувають такий потужний червоний зсув, нам треба залишати очі наших обсерваторій відкритими якомога довше. Якби не існувало темної енергії, не було б прискорення і зникаючих галактик. Великий вибух міг би так само статися, але наш Всесвіт був би сьогодні набагато меншим. Галактики були б ближчими, і ми би бачили їх більшу кількість, і наш Всесвіт розширювався б не так швидко. Замість галактик, що зникають приблизно по одній за кожні 3 роки, нам би навпаки відкривалися все нові й нові представники цього галактичного сімейства. І хоча всі ці віддалені галактики поки що не зникли з нашого поля зору, 97% з них зникли в тому сенсі, що стали недосяжними, і що те світло, яке вони випромінюють сьогодні, вже ніколи не дійде до нас. Так, ми все ще їх бачимо, але це лише привиди, застиглі в пастці простору і часу. І найвіддаленіший із них носить ім'я HD1. HD1 – це галактика в сузір'ї Секстанта, і наразі вона є найвіддаленішою і найбільш стародавньою галактикою з усіх відомих науці. Вчені висувають багато гіпотез. Щодо цього дивовижного об'єкта, нас цікавлять лише 2 основні. Згідно з першою, HD1 може формувати зірки з вражаючою швидкістю і, можливо, є домівкою для зірок 3-го населення. До 3-го зоряного населення астрономи відносять найперші зірки у Всесвіті, які з'явилися приблизно через 100 мільйонів років після самого Великого Вибуху. І це були дуже великі зірки, які практично не містили в собі нічого, окрім водню і гелію. Друга ідея – це те, що HD1 може містити у своєму центрі чорну діру, маса якої приблизно в 100 мільйонів разів перевищує масу нашого Сонця. За даними спектроскопії, її червоний зсув відповідає супутній відстані у 13,5 мільярдів світлових років і власній відстані у 33,4 мільярди світлових років від Землі. Припускається, що галактика HD1 утворилася всього через 330 мільйонів років після Великого Вибуху. HD1 яскраво світиться в ультрафіолетовому світлі. За словами вчених, там відбуваються якісь енергетичні процеси, або точніше кажучи, вони відбувалися багато мільярдів років тому. І це лише їхнє відлуння, яке тільки недавно дійшло до нас. Спочатку дослідники припустили, що HD1 – це стандартна галактика зі спалахами зореутворення, яка створює зірки з високою швидкістю,
але підрахувавши, скільки саме зірок виробляє HD1, вони були просто вражені, бо швидкість її зореутворення становить понад 100 зірок на рік. І це як мінімум у 10 разів вище, ніж очікується від таких галактик, і в 50 разів більше, ніж у нашому Чумацькому шляху. І якщо ця стародавня галактика і справді переважно складається із зірок третього населення, то цим і можна пояснити її екстремальну ультрафіолетову світність. Зоряне скупчення – це візуально пов'язана група зірок, що має спільне походження і рухається в гравітаційному полі галактики як єдине ціле. Деякі скупчення, крім зірок, можуть містити в собі і значну частину розсіяної хмари, газу та пилу. Тобто зірки не збираються в скупчення поступово. Вони просто виникають одночасно по сусідству одна з одною, внаслідок чого і виходять гравітаційно пов'язані групи, що можуть налічувати від кількох сотень до кількох мільйонів зірок. Виділяють два основних види скупчень, а саме розсіяні та кульові. І вони доволі суттєво відрізняються одне від одного. Розсіяні скупчення народжуються в тонкому диску галактики, дуже часто всередині її спіральних рукавів. У нашому Чумацькому шляху вчені відшукали понад 1000 таких скупчень, але передбачається, що їх насправді в рази більше. У неправильних галактиках вони теж можуть з'являтися. Головне, щоб це була область активного зореутворення. З першого погляду складно зрозуміти, що це пов'язана між собою група, адже вона не має певної форми, та й відстані між світилами досить великі. Проте в розсіяних скупченнях можна виокремити серцевину, де зірки розташовані більш щільно, та корону на її краях, де вони значно більш розсіяні. Зазвичай ці космічні сімейства відносно невеликі, в них перебувають від сотні до кількох тисяч зірок. Світила в таких скупченнях зазвичай доволі молоді. Їм лише кілька мільйонів, чи навіть сотень тисяч років. Дуже часто в розсіяних скупченнях зустрічаються блакитні гарячі зірки. Це об'єкти з великою масою та дуже потужним випромінюванням, але, на жаль, дуже коротким життєвим циклом. Зв'язки між зірками в розсіяних скупченнях не дуже тісні, і зазвичай система розпадається ще до того, як згаснуть її зірки. Але поки група тримається разом, вона подорожує всередині галактики, обертаючись навколо її центру. Дуже часто розсіяні скупчення в процесі таких мандрівок проходять близько до іншого скупчення або хмари газу, через що теж нерідко розпадаються, бо частина зірок буде захоплена гравітацією інших скупчень, і вони продовжать свій шлях у тому самому напрямку, але вже в складі нової зоряної сім'ї. Інша частина буде і зовсім викинута за межі галактики через ті ж самі гравітаційні збурення. І тим не менш розсіяні зоряні скупчення – це ключові об'єкти для вивчення зоряної еволюції. Але найцікавіші події відбуваються саме в кульових скупченнях. Кульові скупчення – це групи зірок, сконцентрованих у сферичній або близькій до сферичної області, діаметром від 50 до 200 світлових років. І вони можуть містити від 10 тисяч до кількох мільйонів зірок. До складу кульових скупчень входять, як правило, зірки жовтого і червоного кольору, спектральних класів M, K і G, та з масами менше 2 сонячних мас. Такий склад кульових скупчень зумовлений тим, що більш гарячі та масивні зірки в них вже вибухнули як на днові, або під час еволюції, пройшовши через фазу планетарної туманності, перетворилися на білі карлики. Тип зірок, що знаходяться в кульових скупченнях, аналогічний зіркам у балджі спіральних галактик. Але здебільшого кульові скупчення, як правило, складаються із сотень тисяч старих зірок із низькою металічністю. Ці структури мають дуже високу концентрацію зірок. У середньому близько 0,4 зірки на кубічний парсек, а в центрі скупчення 100 або навіть 1000 зірок на один кубічний парсек.
Для порівняння, в околицях Сонця концентрація становить лише 0,12 зірок на один кубічний парсек. Один парсек, у свою чергу, дорівнює 3,26 світлового року. Тобто, якщо найближче до нас зірка Проксима Центавра перебуває від нас на відстані у 4,2 світлового року, то відстані між зірками в кульових скупченнях набагато менші і в середньому варіюються від 0,3 до 0,5 світлового року. Однак у центрі скупчення відстані між зірками можуть бути критично мінімальними. Тобто виходить, що щільність зірок у цих структурах в середньому у 3,5 тисячі разів вища, ніж у тих самих спіральних галактик. Ці скупчення зазвичай складаються із зірок другого населення, що мають низький вміст важких елементів. Кульові скупчення, на відміну від розсіяних, розташовані вже за межами галактичних дисків. Наприклад, у нашому Чумацькому шляху кульові скупчення розподілені в межах уявної сфери, в галактичному гало, навколо центру галактики. Галом галактики або зоряним гало називають невидимий компонент галактики або основну частину її сферичної підсистеми. В основному воно складається з розрідженого гарячого газу, зірок і темної матерії, яка й становить основну масу галактики. Кожна галактика достатньої маси в околицях Чумацького шляху пов'язана з групою кульових скупчень. З'ясувалося також, що вони є в майже кожній вивченій великій галактиці. У 1917 році американський астроном Гарлоу Шеплі, ґрунтуючись на розподілі кульових скупчень, уперше зробив оцінку відстані від Сонця до центру галактики. У нашій галактиці налічується близько 150 кульових скупчень, деякі з яких, можливо, були свого часу захоплені з маленьких галактик, зруйнованих нашим Чумацьким шляхом. Так, наприклад, розташоване за 40 тисяч світлових років від Сонця кульове скупчення М79, деякий час вважали частиною карликової галактики у Великому Псі. Інші галактики містять набагато більше кульових скупчень. Наприклад, у гігантській еліптичній галактиці М87 їх налічується вже понад 1000. Оскільки зірки в кульових скупченнях розташовані дуже близько одна до одної, вважається, що вони не є сприятливим місцем для існування планетних систем, оскільки орбіти цих планет у ядрах щільних скупчень будуть динамічно нестійкі через збурення, викликані постійним проходженням сусідніх зірок. Планета, що обертається на відстані в одну астрономічну одиницю від своєї зірки в ядрі щільного скупчення, теоретично могла б проіснувати лише 100 мільйонів років. Проте вчені все ж виявили планетну систему біля пульсару PSR B162026 у кульовому скупченні М4, яке знаходиться на відстані у 6160 світлових років від Сонця. Однак ці виявлені планети, ймовірно, були захоплені пульсаром вже після його перетворення. Але тим не менш вони все ж таки існують, що говорить нам про те, що і в кульових скупченнях можуть бути населені світи, хоч і з дуже мінімальними шансами на це. Деякі кульові скупчення, наприклад, Омега Центавра в Чумацькому шляху та Майял-2 у галактиці Андромеди, надзвичайно масивні, і в них налічується по кілька мільйонів зірок. Ці обидва скупчення можна вважати свідченням того, що надмасивні кульові скупчення є ядрами карликових галактик, які колись у минулому були поглинені більшими галактиками, такими, наприклад, як наша. Тому близько чверті кульових скупчень біля нашого Чумацького шляху, можливо, також були частиною старих карликових галактик. Деякі кульові скупчення мають дуже масивні ядра, які навіть можуть містити чорні діри. Хоча моделювання показує, що наявні результати спостережень однаково добре пояснюються як наявністю менш масивних чорних дір, так і великою концентрацією нейтронних зірок. Але гордість кульових скупчень – це їхні екзотичні зірки, які зустрічаються майже тільки в них.
Як ми вже говорили вище, в кульових скупченнях дуже висока щільність зірок, і тому в них дуже часто відбуваються близькі проходження і потужні зіткнення світил. Наслідком цього є більша поширеність у кульових скупченнях деяких дуже екзотичних класів зірок. Часто ці подвійні зірки називають мікроквазарами. Отже, мікроквазари – це подвійні зоряні системи, в яких залишок першої зірки, стиснений у темний компактний об'єкт, такий як нейтронна зірка чи чорна діра, гравітаційно пов'язаний з іншою звичайною зіркою, яка рухається дуже близькою орбітою навколо нього. Тобто у мікроквазарах відбувається акреція матерії на нейтронну зірку або чорну діру, що супроводжується спорадичними викидами струменів матерії, які ще називають джетами. Швидкість речовини в цих джетах майже досягає швидкості світла. Вперше назву «мікроквазар» було вжито щодо рентгенівського джерела «Скорпіон-Х1», який розташований в сузір'ї Скорпіона, на відстані близько 9 тисяч світлових років від Землі, і є найсильнішим джерелом рентгенівського випромінювання, видимим з нашої планети. Також мікроквазари спостерігаються як змінні джерела в рентгенівському та радіодіапазонах. Щодо радіоімпульсів, і це черговий компонент кульових скупчень, а саме мілісекундні пульсари. Пульсари являють собою нейтронні зірки з дуже великою швидкістю обертання і надзвичайно потужними магнітними полями. Коли в 1967 році було виявлено першу нейтронну зірку, це якраз і був пульсар. На той момент це було дуже незвичайне відкриття. Настільки незвичайне, що коли його виявили, його всерйоз прийняли за штучний космічний об'єкт. Результати цих спостережень кілька місяців зберігалися в найсуворішій таємниці, а першому відкритому пульсару присвоїли ім'я LGM-1, що в перекладі з англійської означало «маленькі зелені чоловічки». Головною особливістю цього об'єкта, за що він і отримав свою назву, були періодичні спалахи випромінювання, причому зі строго визначеним періодом, такий собі радіомаяк у космосі. Спочатку припускали, що це пульсуюча зірка, яка змінює свої розміри. І на той момент такі об'єкти вже давно були відомі. Але це був саме пульсар. І вже в 1968 році з'явилося повідомлення про відкриття швидкозмінних позаземних радіоджерел невідомої природи з високостабільною частотою. Тоді перший пульсар отримав вже свою сучасну назву – PSR-B1919-21. Незабаром астрофізики дійшли спільної думки, що пульсари являють собою клас нейтронних зірок, які випускають вузькоспрямовані потоки радіовипромінювання. Внаслідок обертання нейтронної зірки, такий потік потрапляє в поле зору зовнішнього спостерігача через рівні проміжки часу. Так ми і бачимо імпульси пульсару. Перший пульсар, відкритий Джоселін Белл, посилав у космос електромагнітні спалахи з частотою в 1,337 секунди. Інші пульсари мають інші періоди, але частота їхнього випромінювання залишається постійною, хоча й може лежати в різних діапазонах – від радіохвиль до рентгенівського випромінювання. Багато нейтронних зірок мають надзвичайно високу швидкість осьового обертання. Вони можуть здійснювати сотні обертів навколо своєї осі за одну секунду. При цьому вони мають дуже потужне магнітне поле. Силовими лініями цього поля рухаються протони та електрони, а біля полюсів, де магнітне поле особливо сильне, і де ці частинки досягають дуже великих швидкостей, вони виділяють кванти енергії в різних діапазонах, починаючи з радіохвильового діапазону і закінчуючи жорстким гамавипромінюванням. Ось так на поверхні зірки утворюються дві області, з яких б'ють дуже потужні стовпи випромінювання. На даний момент астрономи виявили вже близько 1790 радіопульсарів,
Найближчі з них розташовані недалеко, на відстані всього близько 390 світлових років від Сонця. Деякі з пульсарів мають дуже високу яскравість. Так, у 2015 році вчені виявили перший гамма-пульсар, що лежить за межами Чумацького шляху. Він встановив новий рекорд світності серед раніше відкритих гамма-пульсарів. Пульсар PSR J05406919 розташований на околиці туманності Тарантул, сузір'я Золота Риба у Великій Магеллановій хмарі, на відстані у 163 тисячі світлових років. Тому сигнали від пульсарів можна використовувати як орієнтири для мандрівників, які подорожують просторами нашого Всесвіту. Магнетар – це нейтронна зірка, що володіє неймовірно сильним магнітним полем, показники якого можуть доходити до позначки в 1 мільярд Тесла. Зазвичай магнетарами стають ті зірки, які мали масу, що відповідала вазі приблизно 40 наших сонць. Хоча магнетари завдяки своєму величезному магнітному полю, а також з низки інших причин, є надзвичайно цікавими об'єктами для астрономів. Але на сьогоднішній день вони доволі слабо вивчені, і це пояснюється кількома факторами. По-перше, практично всі відомі нам магнетари перебувають на досить великій відстані від Землі, через що їх дуже важко виявити. По-друге, магнетари мають дуже невелику, як для зірок, тривалість життя, яка в середньому дорівнює лише 1 мільйону років. Кількість енергії, що вивільняється під час звичайного спалаху магнетара, який триває при цьому лише кілька десятих часток секунди, можна порівняти з кількістю енергії, яку наше Сонце випромінює за кілька тисяч років. І ці неймовірні викиди енергії можуть бути спричинені зорітрясіннями, тобто процесами розриву твердої поверхні магнетару і викиду з його надр потужних потоків енергії, які захоплюються магнітним полем магнетару і випромінюються у гамма- і рентгенівських областях електромагнітного спектру. Але повернемося саме до мілісекундних нейтронних зірок. Мілісекундні пульсари – вони є членами маломасивних рентгенівських подвійних систем. Рентгенівське випромінювання в цих системах походить від акреційного диска навколо нейтронної зірки, на яку перетікають зовнішні шари зірки компаньйона. Передача кутового моменту через акреційний диск теоретично може збільшити швидкість обертання пульсару до 1000 обертів на секунду. Мілісекундні пульсари виникають дуже рідко, і багато з них перебувають саме у кульових скупченнях. І це узгоджується з теорією їхнього формування шляхом акреційного розкручування, оскільки надзвичайно висока щільність зірок у цих скупченнях припускає набагато вищу ймовірність того, що пульсар матиме гігантську зірку компаньйона, яку він собі захопить. Наразі відкрито близько 130 мілісекундних пульсарів, які знаходяться саме у кульових скупченнях. Мілісекундні пульсари випускають імпульси з дуже високою точністю, і це робить їх дуже чутливими зондами. Наприклад, все, що обертається по орбіті навколо мілісекундних пульсарів, спричиняє періодичні доплерівські зсуви їхніх імпульсів у часі, які потім можуть проаналізувати вчені, щоб виявити наявність компаньйона та з високою точністю виміряти орбіту і масу цього об'єкта. І цей метод настільки чутливий, що з його допомогою можна виявити об'єкти розміром навіть з астероїд, якщо останні знаходяться на орбіті мілісекундних пульсарів. І так, ми знайшли планети на орбітах цих далеких неймовірних об'єктів. Перша підтверджена екзопланета виявлена на орбіті навколо мілісекундного пульсару під ім'ям PSR B125712. І ця планета виявилася не самотньою, бо спочатку вчені виявили дві планети з масами вчетверо більшими за Земну, а пізніше було виявлено ще одну планету з масою вдвічі більшою за масу нашого Місяця. Магнітне поле мілісекундних пульсарів значно слабкіше, ніж у магнетарів та навіть інших пульсарів,
Тому свою енергію вони витрачають повільно. І час їхнього можливого життя можна порівняти з віком спостережуваного Всесвіту. І це означає, що вони будуть обертатися дуже довго в порожнечі нашого Всесвіту, навіть тоді, коли згаснуть останні з найближчих до них зірок. Це наш звичний світ. Скеляста земля з її океанами, атмосферою, рослинами, тваринами і життям. Вона складається з великої кількості хімічних елементів. Звісно, у Всесвіті деякі з них набагато поширеніші, ніж інші. Але поєднуючись між собою, елементи утворюють незліченну безліч різних речовин. Весь водень у Всесвіті та і значна частина гелію з'явилися на світ протягом кількох перших хвилин після Великого вибуху. Перші зірки, що сформувалися майже цілком, складалися лише з водню та гелію. Але ми вже бачили, як зірки отримують свою енергію шляхом злиття ядер водню, що й призводить до утворення гелію. А потім злиття гелію з важчими елементами. І таким чином у термоядерному синтезі народжуються все нові й нові елементи, такі як вуглець, кисень, кремній, залізо і багато інших. Коли зірка скидає свою оболонку як наднова, то більша частина її матеріалу виноситься в космічний простір. Теплова енергія вибуху сприяє створенню ще більшої кількості елементів. Після того, як у Всесвіті сталося досить багато спалахів наднових, міжзоряна речовина вже містила значну кількість елементів, вироблених саме у надрах цих зірок. Зірки, які обходяться без вибуху, також роблять свій внесок в еволюцію Всесвіту. Роблять вони це тоді, коли вони поступово звільняються від своїх зовнішніх шарів, викликаючи тим самим появу дуже потужних зоряних вітрів і подальшу появу планетарної туманності. Вони і самі сформувалися з хмар, у яких було чимало вуглецю, кисню, кремнію, заліза та інших елементів. Принаймні, цих елементів виявилося достатньо, щоб зібрати їх разом в обертовій газопиловій сфері, яка згодом і перетворилася на сонячну систему, в якій з часом утворилася і наша Земля. На перший погляд це може здатися неймовірним, але більшість атомів навіть у нашому власному тілі були створені за довгі мільярди років, саме в надрах зірок. Тому з великою часткою впевненості можна сказати, що всі ми так чи інакше саме діти зірок –